Всім привіт, друзі! З вами канал «Це цікаво» і сьогодні ми вам розповімо про цікаву та небезпечну змію. Сітчаті пітони відносяться до ряду лускаті родини пітони. Сітчастий пітон – один з найбільших видів змій, який конкурує з анакондою за право називатися найбільшою змією на планеті. Назва «сітчастий» отримав через складний візерунок на тілі, що включає ланцюжок світлих ромбовидних плям посередині спини і трикутні, з'єднані між собою темні плями зі світлими центрами з боків. Голова світла, луска з синім райдужним відливом. У них кремезна трикутна голова, з якої виходить трохи вуща шия і кремезне тіло. Хоча голова цієї змії не така велика в порівнянні з зеленою анакондою чи кривавим пітоном, проживання цього виду – південна та південно-східна частина Азії. Широке поширення цих пітонів відбувається через відсутність ворогів у природному середовищі, що пов'язано з розмірами дорослих особин. Сітчастий пітон у середньому сягає 7 метрів завдовжки з вагою до 100 кілограмів. Але були випадки, коли в змію знаходили до 10 метрів завдовжки. Шкіра сітчастого пітона дуже пружна і може розтягуватися в п'ятеро. Все своє життя пітон росте, завдячуючи постійній наявності доступної їжі. У диких умовах пітон доживає до 25 років, у неволі вік може досягати 30 років. Єдині вороги пітона – це деякі види крокодилів, які самі можуть стати його жертвою. У цій сутичці перемагає удача та досвід. Раптовий напад крокодила може закінчитися для пітона плачевно. За рахунок м'язів сітчастий пітон долає будь-які перешкоди, може залазити на дерева і знаходиться під водою до 30 хвилин. Плаває як у прісній, так і у солоній воді. Іноді навіть запливає у море. Просто може пропливати до 9 кілометрів. Як правило, сітчастий пітон намагається знаходитися ближче до води, вибираючи болотисті місцевості. У пітонів поганий слух, але вони дуже добре відчувають вібрації землі. Ці змії полюють із засідки. Вони можуть терпеливо годинами вичікувати підходящу здобич, а потім миттєво здійснювати напад. Реакція і кидок пітона настільки блискавичні і точні, що він легко може зловити кажана або птицю, що пролітають повз. Часто полюють в печерах на кажанів, трибаючись хвостом за нерівності стін та скелі печери. Хоча у пітона немає отрути, але є зуби в кількості 100 штук, та ще й загнуті всередину. Вони можуть завдати серйозних поранень. Та жертва не дізнається про це, якщо пітону вдається обвитися навколо неї. Всього 3 хвилини потрібно сітчастому пітону, щоб задушити жертву. Щоб не витрачати зайву енергію, сітчастий пітон поступово здавлює свою здовбич доти, доки не зупиниться серце, тим самим запобігаючи ламанню кісток, які могли б нашкодити йому при ковтанні тіла. У шлунку пітона перетравлюється майже все, крім шерсті та пір'я. Зазвичай раціон цієї змії становлять тварини вагою 10-15 кг. Трапляються випадки нападу пітона на більших особин з вагою до 60 кг. Але такий підхід потребує більше часу для всього процесу поглинання здобичі та його перетравлення. Повне перетравлення залежить від об'єму здобичі, що її проковтнула змія. Але загалом це близько 10 днів. Після цього склад крові у пітона змінюється і спонукає його знову продовжувати полювання. Вибір їжі для сітчастого пітона в середовищі його проживання – величезний і включає дивовижне розмаїття рептилій, савців, амфібій і птахів. Дорослі особини концентруються на великій здобичі, такі як мавпи, олені, антилопи, дикі свині та варани. Є достовірні повідомлення про поїдання в їжу молодих тигрів, леопардів і крокодилів. Домашні гуси, качки, кури, кози, вівці, свині, собаки та кішки входять у їхнє меню на фермах та в містах. Сітчасті пітони дуже плідні. Самки можуть відкладати від 30 до 100 яєць. Протягом 90 днів вони охороняють кладку, а після вилуплення дрібних змій залишають її. Не всі пітони досягають своєї статевої зрілості. Багато хто з них загинуть, ставши жертвою інших хижаків. Тим, кому все ж таки пощастить вижити, доведеться зіткнутися ще з однією загрозою – це людина. Пітони уникають зустрічі з людьми, проте їх приваблюють свійські тварини. Випадків нападу на людей зафіксовано небагато, але вони є. Так, у 2017 році знайшли сітчастого пітона, у череві якого опинився місцевий фермер. 2018 року в Індонезії величезний монстр проковтнув жінку. Як повідомляли місцеві ЗМІ, 54-річна Тіба зникла під час перевірки свого саду.
після чого було організовано пошукові роботи. Незабаром виявили лише сандалі та мачете, а за 30 метрів лежала гігантська змія з неймовірно роздутим животом. Було ясно, що вона проковтнула індонезійку. Співробітники поліції вбили хижака, після чого його розкрили і знайшли жіноче тіло. Шкіра сітчастого пітона дуже цінна і йде на виготовлення гаманців, сумочок і так далі. Так само в деяких азіатських країнах м'ясо пітона вживається в їжу. Але, незважаючи на все це, небезпека зникнення цього виду поки що відсутня. Коли їх розводять у неволі та виховують із відповідною соціалізацією, сітчасті пітони стають відмінними домашніми тваринами. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.